8 на годинниках – це новини на Інтері. Наша інформаційна команда слідкує за подіями і далі про найважливіше на цю пору. Бойовики на Донбасі дедалі частіше б'ють із великих калібрів. Попередньої доби зафіксовано 13 обстрілів. Ворог накривав вогнем з потужних мінометів і кулеметів біля Широкіно, Лебединського, Водяного і Гнутового. Вздовж усієї лінії зіткнення застосовував гранатомети та артилерійські системи. Втрат серед армійців немає. За даними розвідки, знищено одного бойовика і ще трьох поранено. У штабі ООС звітують про ліквідацію ворожої самохідної артилерійської установки та протитанкового ракетного комплексу. На Прикарпатті СБУ викрала конвертаційний центр із річним обігом у понад 50 мільйонів гривень. Через фіктивні фірми шахраї купували оптові партії промислових товарів у виробників, а потім перепродавали споживачам за готівку. І все це без жодних документів. Завдяки таким фінансовим оборудкам ділки допомагали підприємцям ухилятися від сплати податків. За свої послуги брали 5-7% від загального обігу. Це ніяким чином не відображалося у бухгалтерії. Натомість в бухгалтерській документації вони відображали продаж товарів іншим фірмам із Дніпропетровської, Київської, Львівської, Чернівецької, Тернопільської областей. Насправді ніякого продажу цим фірмам продукції не відбувалося, тільки відображення в бухгалтерії. Ці фірми і були замовниками конвертації. А на Львівщині ошукали десяток власників автівок з єврономерами. Вони заплатили чималі гроші, щоб розмитнити машини, але послугу не отримали. Митний брокер, до якого звернулися люди, виявився пройдисвітом. Христина Гашенко продовжить. У коридорі логістичного комплексу «Захід Ресурс» суцільна тиснява. Власники машин з іноземною реєстрацією зібралися біля офісу, де працюють брокери. Кажуть, саме сюди приносили свої документи та гроші, щоб розмитнити автівки. Так зробив і Богдан Гунда. Чоловік віддав посереднику все необхідне для оформлення 20 автівок. Приїхав, дав йому суму за свою особисту машину, розмитнив без проблем. Тоді звернулись до мене знайомі. От і розмитнив, в кого розмитнював, так чи інакше. Кажу, то от є людина туди-сюди. І так почали працювати. В тому офісі працювало кілька автоброкерів, тож сумнівів у порядності не було, кажуть люди. Людина, яка працювала в цьому кабінеті, 15-му, приводила нас. Була Андрій Іванович, який брав у нас всіх документи оригінальні, також і кошти на розтаможку машин. Нас близько 150 людей, які заплатили йому гроші і свої оригінальні документи віддали, і він пропав. Нині в офісі немає ані Андрія Буди, ані документів, ані грошей. Телефон брокера теж не відповідає. Вже не один день. Ваш виклик переадресовується на автовідповідач. Будь ласка, зачекайте. Все. Тут цілий час таке. Вже від понеділка. Чи працював Андрій Буда брокером офіційно, директор логістичного центру Володимир Гук відповісти не може. Каже, офіс здавали в суборенду. Коли була склалася ситуація з тими бляхами, ця фірма, вона надала суборенду брокерам, декільком брокерам, які тут сиділи, займали їхню площу, для того, щоб допомогти людям розмитнім автомобілі. Ті брокери, можливо, співпрацювали з тим Андрієм. Про митного брокера Андрія Буду не знають і у відділі оформлення транспортних засобів митного поста «Захід», співробітники якого теж орендують приміщення у цьому логістичному центрі. Наскільки мені відомо, він брав документи безпосередньо громадян, які хотіли оформити транспортні засоби, і вже пізніше сам шукав брокерів, яким надавав ті документи, які готували відповідно ті документи на митницю. У поліції відкрили одразу 5 кримінальних проваджень. Правоохоронці з'ясували, Андрій Буда прописаний у Новоярівську Львівської області. Втім, за місцем реєстрації його теж не знайшли. Наразі вирішують, чи оголошувати шахрая у розшук. Лариса Зубенко, Христина Гашенко, Юрій Голубінка, телеканал Інтер, Львівська область. Україна очолила рейтинг серед європейських країн за смертністю через неправильне харчування. Дослідження провели на замовлення Всесвітньої організації охорони здоров'я. Як таке сталося та яких фатальних помилок припускаються українці у своєму харчуванні, дізнавалася Ольга Клюєва.
У це важко повірити, але разом з Україною у лідерах рейтингу смертності через неправильне харчування ще дві сільськогосподарські країни – Білорусь і Грузія. Утім, для дієтологів це не новина. В усіх трьох пострадянських державах сповідують хибну культуру харчування. Через кулінарні традиції вживають надлишок жирів та солі. А це, за дослідженнями Всесвітньої організації охорони здоров'я, і є головні харчові помилки, якими людина вкорочує собі віку. І ця культура, яка дійшла до нас, там, да, вживання борщів, супів, жирної їжі, так, смаження, особливо на рослинній олії. Найстрашніше, коли людина споживає ці цибульони, так, виварені кості та м'ясо кожен день. Тобто це кожен день, це базовий раціон, це кожен день вплив на наш шлунок, на нашу кислотність. І все це призводить дійсно до гастритів банальних, потім до виразок, ерозії різноманітних. Друга причина, за якою країна очолила сумний рейтинг, це не якісні, а часом шкідливі продукти, які безконтрольно потрапляють на полиці супермаркетів, а тим більше менших магазинів. Часом у красивій упаковці може бути справжня отрута, і про наявність небезпечних речовин у продукті буде написано дрібним шрифтом або не позначено взагалі. Кожен другий продукт в нашій країні вже декілька років є або фальсифікованим, або небезпечним. І це є велика проблема. Тому що коли ви навіть купуєте дорогі продукти, вважаючи, що ви будете харчуватись правильно, здорово, але, на жаль, ви досить часто можете потрапити на підробку або на товар, де вказано одне, а по факту ви купуєте зовсім інше. Тому фактично українці зараз позбавлені права правильно харчуватись. І навіть коли ви хочете, і у вас є можливість витратити гроші на це, далеко не факт, що ви зможете це зробити. І третя причина фатального харчування – низька платоспроможність громадян. І як наслідок, більшість українців просто не можуть собі дозволити якісні перевірені продукти. Ольга Клюєва, Василь Міновщиков, новини, телеканал «Інтер». Щонайменше 25 людей загинули внаслідок подвійного теракту у столиці Сомалі. Кількість жертв ще уточнюють. Трагедія сталася в районі, де розташовані популярні для відвідування заклади. Терорист-смертник підірвав вантажівку з вибухівкою біля готелю, де часто бувають урядовці. І приблизно за годину пролунав ще один вибух. Відповідальність за атаку взяло на себе терористичне угруповання «Аш-Шабаб». Генпрокурор Ізраїлю має намір звинуватити прем'єра Бен'яміна Нетаньяху у корупції через три справи про отримання ізраїльським керманичем дорогих подарунків, а також домовленості з видавцями, щоб ті не друкували критичних статей. Тепер Нетаньяху має виступити на громадських слуханнях. За їхніми результатами прокурор і вирішить, чи висувати йому звинувачення. Сам прем'єр-міністр наполягає, ні в чому не винен. У Саудівській Аравії визначили найкрасивіших коней. У королівстві провели фестиваль арабських скакунів. Кому дісталися найпочесніші нагороди, знає Ольга Жидецька. Вони трясуть розкішними гривами і граційно перебирають стрункими ногами. Арабські скакуни – пристрасть і гордість Саудівської Аравії. На щорічному фестивалі зібралися найкращі представники породи. Місцеві та закордонні стайні привезли на змагання 400 коней. У програмі – змагання на найкращий вишкіл, фотоконкурс і конкурс краси. Цей фестиваль – свято кінської краси. Він спрямований на те, щоб підтримати це хобі, цей спорт, цю індустрію. І згодом організувати міжнародні змагання. Арабські скакуни – символ місцевої культури. Історія породи налічує 5 тисяч років. Граційні тварини з характерним високопіднятим хвостом завжди славилися своєю витривалістю, сміливістю і відданістю. За це їх цінували і нині цінують королівські родини. Ми брали участь з 6 кіньми із стаєнь Адбах. Це суто наші коні, вирощені у нас. Абсолютно чистокровні арабські скакуни. Подивитися на фестиваль з'їхалися туристи з усього Аравійського півострова. Місцеві жителі радіють нагоді продемонструвати, що їхня країна стає відкритішою до світу. Саудівська Аравія різноманітна зі своєрідним мистецтвом, багатою культурою, розвагами та історією. І коли я бачу такі події, як ця, отримую величезну втіху. У планах організаторів фестивалю зробити його ще масштабнішим. Поки що ж саудівські фахівці пишаються тим, що нарешті повернули собі першість за кількістю чистокровного поголів'я скакунів, відтіснивши Сполучені Штати на другу позицію. Ольга Жидецька, новини, телеканал «Інтер». Польські ласуни позмагалися у швидкісному поїданні пончиків. Так у Кракові відзначили Масний четвер – частину святкового тижня, що передує Великому посту. У змаганні мірялися силами 8 учасників. За 5 хвилин вони мали проковтнути максимальну кількість солодких пиріжків з різноманітними начинками. Найбільше 8 штук здолав чемпіон з 5-річним досвідом. Щоправда, цього разу його досягнення виявилося значно скромнішим.
торік Єжі Залевському підкорилося аж 13 смаколиків. Моя техніка – з'їдати пончика по кругу. Цьогоріч я не побив свого рекорду. Можливо, старішою, а може сьогодні я просто був неналаштований. Справді обожнюю смаколики, тримаю щось солоденьке поряд цілий рік. Після таких новин мені залишається лише побажати вам смачного сніданку. І завітайте до нас о 9-й, ми підготуємо свіжу порцію корисної інформації.